Адміністрації польського президента Анджея Дуди підтримали заклик президента України Володимира Зеленського провести зустріч, щоб вирішити проблему щодо кордону. Але при цьому там вважають, що її потрібно провести не на кордоні, а в іншому місці. Про це сказав державний секретар канцелярії президента Польщі Анджей Дера в ефірі ТВН-24. При цьому він наголосив, що проблема дуже серйозна і ситуація, направду, катастрофічна, за його оцінками, з обох боків. Президент виступає за те, щоб вести цей діалог. Тільки так можна вирішити цю велику проблему, говорить представник канцелярії польського президента Анджея Дуди. Проблема двостороння і дуже потужна. Наші фермери борються за своє існування. Ну, в нього така оцінка. Українська нація бореться за своє існування. Ситуація є катастрофічна. Катастрофічною з обох сторін, дивлячись з цієї точки зору, тому що рішучість обох сторін величезна, і цю проблему просто необхідно вирішити, зазначив він. Чиновник наголосив, що зараз потрібно провести зустріч польського уряду на чолі з Дональдом Туском, з урядом України, а також з представниками ЄС, але не уточнив, чи готовий польський президент Дуда бути патроном, так би мовити, цієї зустрічі. В той же час Дера наголосив, що краще провести таку зустріч у Варшаві, Жешові або Любліні, а на кордоні її проводити не варто, адже це не найбезпечніше місце. Звісно, це не будуть довгі обговорення, тому що вони не можуть відбуватися там. Це про символ. Ідея полягає в тому, щоб очистити кордон, додав державний секретар канцелярії президента Польщі. А чому ж? Так, можливо, тому що соромно буде проводити цю зустріч на кордоні і визнавати, що ось такі так звані протестувальники вчиняють таке свавілля просто таки на українсько-польському кордоні, розсипаючи, висипаючи українське збіжжя, пшеницю, кукурудзу, зерно. Чому? Чому не хочете на кордоні? Йдіть, подивіться, можливо, і вимоги протестувальників теж послухайте ближче, бо так видається, що і польська влада не надто їх розуміє. Раніше, нагадаю, з 20 лютого польські фермери, так звані, які себе так позиціонують, фермерами вони є, але хто за ними стоїть, питання дуже велике, оголосили про повну блокаду українських перевезень. Вони заявили, що заблокують не тільки прикордонні переходи між країнами, а й доступ до залізничних перевалочних станцій та морських портів. 20 лютого безпосередньо наша знімальна група була на місці події, і ми спілкувалися з цими так званими фермерами. Вони, звісно, заперечують будь-яку співпрацю з Росією, але при цьому налаштовані дуже агресивно. Сказати точно, чого хочуть, якось не можуть. При цьому називають нас смішними, якщо ми говоримо про їхню потенційну колаборацію, або тим, хто їх інспірує, надихає на ось такі дії з Російською Федерацією. Кажуть, ні, ні, звісно, ні. Але потім з'являються фермери з плакатами «Путін прийді і нас врятуй», і Польща – це не Брюссель, і врятує просто нас всіх і закликають ось так Путіна. Далеко не всі поляки такі, а це очевидно, зрозуміло. Ось такі лише ці фермери з такими їхніми незрозумілими вимогами. Водночас, зокрема, Марек Сіріан, частий гість наших ефірів, польський журналіст, політолог, каже, а я взагалі не розумію, що відбувається, тому що я Путіна не кликав, я нікому не даю право кликати Путіна на нашу землю, на Польщу. Каже, шкода, що ці фермери не розуміють, що скоро доведеться їм зупиняти російські танки, на що вони навряд чи будуть спроможні, тому що ось такими закликами Путіна, який без того вже око поклав на Польщу, на країни Балтії, на те, аби починати війну проти країн НАТО, так його тільки покличуть, він же ж активізується. Каже, навряд чи ми побачимо потім тих фермерів, які будуть своїми лозунгами і плакатами зупиняти російські танки. Де вони тоді дінуться, буде питанням великим. Водночас же й Міністерстві закордонних справ Польщі напередодні сказали, що те, що відбувається на українсько-польському кордоні, зараз може бути вигідно лише російському диктатору Путіну, який в різних аспектах може з цього скористатися. То сподіваємося, що зустріч польського і українського урядів, а також наших президентів, відбудеться незабаром, враховуючи, що є відповідь вже і від польського сторони на це запрошення, і добре, навіть якщо не на кордоні, головне, аби було досягнуто компромісу та розробки механізму, як би припинити ось цю блокаду українсько-польського кордону, яка, звісно, є загрозливою і для перевезення грузів, вантажів гуманітарного характеру, а також певних позицій, які потрібні зараз на українсько-російському фронті, тому що, нагадаю, що поки на Західному фронті ось така транспортна блокада і розкачка, то ворог активізує по всій лінії, це 1500 кілометрів активного фронту. І на сході нашої країни, і на північному сході, і на півдні, всюди вони тиснуть.